Добрий вечір. Опа. Свячується Ірі Горбан. Я сьогодні курю і курю папіроси одна за одною. Я курю папіроси, і курю папіроси. Я сьогодні смутний, я сьогодні смертельно, смутний. Я люблю і косе, я люблю і... Мені дуже подобається у білій залі слухати Шопена. Різкі розмови, теми вишукані, близькі, далекі. Але серце, схопить на півслові, і між люстр лунає дві душі лелеки. Курли, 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 курли. Крик.